я ініціював понад 150 перевірок тільки в адміністрації. Усі керівники, робота яких викликала сумніви, були звільнені. З першого дня мені пропонували домовленість. Казали, менше роби, довше пробудеш. І це легкий шлях. І, на жаль, багато хто б його обрав. Але не я. Відкати, договоряки, хабарі – все це відійде в минуле, як пережиток складних часів. Люди чекають від нас реальних змін. Наша мета – навести лад в області. Це складний шлях, але ми його пройдемо. І пройдемо разом.